Ну і рушаємо далі згідно з анонсом. Поговоримо про інклюзію. Спробуємо розібратися, з якими проблемами стикаються діти з інвалідністю в Одесі, чи сприймають їх однолітки та які професії вони можуть опанувати після закінчення школи. Нагадаю, в межах міської програми «Рівність» півмільйона повинні виокремити для встановлення підйомних механізмів для дітей з інвалідністю у школах номер 21 та 59. Планується ремонт та встановлення інклюзивних майданчиків у дитячих садках на Заболотному та Марсельській, де діють найбільші інклюзивні групи. Однак для цього місто має виділити щонайменше 3 мільйони гривень. Остаточне рішення щодо цього прийматимуть на найближчій сесії міськради. Вона запланована на 9 лютого. Відзначу, останнім часом набула популярності ідея щодо спільного навчання дітей з інвалідністю у звичайних школах та садочках. Такий підхід уже почали реалізовувати в кількох навчальних закладах міста. Однак при цьому діти з інвалідністю стикаються з низкою проблем. Основні з них стосуються соціальної сфери, організації безбар'єрного простору та самого освітнього процесу в школах. Зазвичай дитину з інвалідністю віддають до звичайної школи для кращої адаптації у соціумі і спілкування з однолітками. Однак, за словами фахівців, часто батьки негативно ставляться до появи таких дітей у класі, спільно зі здоровими дітьми. Психологи стверджують, така позиція виховує у дітей неправильне уявлення про світ. Страждають діти з інвалідністю від знущань однолітків. Адже вони підсвідомо можуть агресивно реагувати на дитину, яка має затримку у розвитку. Не менш важливою є і проблема організації освітнього процесу в змішаних класах у звичайній школі. По-перше, вчителі часто не готові навчати дитину із проблемним здоров'ям на рівні із звичайними дітьми. По-друге, для цього необхідно розробляти індивідуальні програми навчання та оснащувати школи додатковими демонстраційними матеріалами та посібниками, аби дитина з інвалідністю могла подужити загальноосвітню програму. Існує і проблема підсумкової атестації учнів з інвалідністю, адже їм не завжди дозволяють складати іспити разом з однокласниками у звичайних умовах. Що ж до організації простору в безбар'єрній школі, то тут теж, звісно, є свої нюанси. Адже для того, аби заклад був готовим прийняти учнів з інвалідністю, необхідно встановити пандуси та витяги на верхні поверхи. Також сходи в таких школах мають фарбувати яскравими кольорами для дітей з вадами зору, а стіни необхідно обладнати поручнями. До того ж, парти мають бути одномісними, а кабінети повинні обладнати навушниками та акустичними приладами. Необхідно і повністю змінити їдальню, роздягальні, туалет, спортзал та бібліотеку. Бачимо, роботи не початий край. Нагадаю, інклюзивне навчання впроваджується в Україні вже протягом 20 років. Однак батьки дітей з особливими потребами досі з обережністю ставляться до ідеї навчання їхньої дитини у безбар'єрній школі. За словами психологів, це пояснюється переживанням травми, пов'язаної із діагнозом дитини. Тому батькам складно тверезо оцінити розташування дитини з інвалідністю у звичайну школу. Стикаються зі страхами і вчителі, адже для багатьох із них новітні інклюзивні технології залишаються таким слабким місцем. Попри поширені страхи перед інклюзією, освітяни України поступово з нею все ж таки працюють. Насамперед, фахівці радять батькам подумати, що найстрашніше могло б статися з їхньою дитиною в школі, ну і опрацювати цю тривожність із психологом, а вчителям відповідально поставитися до організації навчального процесу у змішаних класах. Давайте почуємо ще більше детально думку психологів. Більшість страхів перед інклюзивною формою навчання гіперболізовані. Хтось переживає, щоб не знущали з їхньої дитини, хтось навпаки, що дитина буде створювати проблеми іншим. Тоді ми розбираємо ці переживання, обговорюємо, чи траплялися вже подібні ситуації. Ще є одна рекомендація, яку я даю вчителям, і вона працює. На перших батьківських зборах та першій класній годині, коли клас лише формується або до нього приходить нова дитина, просити кожного з батьків розповісти про складність і талант своєї дитини. І про те саме запитувати в самих дітей. Такі труднощі і здібності є абсолютно в кожної дитини. І в такому знайомстві дитина з особливими освітніми потребами жодним чином не виділяється. Це важливий старт, і від нього залежить 90% подальшого успіху. Але на 100% підготувати процес ніколи не вийде, бо це діти, це життя. Усе дуже індивідуально і неможливо передбачити. Складно буде і батькам, і вчителям, але якщо вдасться поєднати і освітні, і особисті потреби, то в цих дітей все вийде.
проблеми дітей з інвалідністю та шляхи їх розв'язання поспілкуємося в студії з депутатом Одеської міської ради Лілією Леонідовою. Пані Лілію, вітаємо вас. Проблема справді ґрунтовна, особливо коли ми розглядаємо навчання, спільне навчання дітей з інвалідністю з звичайними здоровими дітьми. Там ми пролічили і школи з пандусами, і школи бувають 3-4 поверхові, там потрібно якісь підйомники облаштувати. Як з цим в Одесі? Ну, грустно. Не буду говорить, что все хорошо, но при этом, при всем, сдвиги есть. И мы сейчас, я сейчас попробую рассказать, в чем. Действительно, этот закон о инклюзивном образовании, ну, я точно не помню дату, но лет 5 назад был принят, может, чуть больше, может, чуть меньше. И я помню, с чем мы столкнулись. Угу. Столкнулись в первую очередь с тем, что, во-первых, отторжение восприятия подобного обучения и у родителей детей здоровых, ну, не знаю, как правильно назвать, без особых потребностей, и у преподавательского состава, и, собственно, у департамента и всех управлений с точки зрения организации этого всего. Я понимаю, мовляв, гальмуємо процесс навчання, зосереджуємося здебільшого на людях, на дітях з інклюзією, з інвалідністю, тощо, тощо. Але... Смотрите, ну, абсолютно. И меня очень радует, что с каждым годом у нас таких классов и школ больше и больше. То есть у нас мы начинали, по-моему, с 2, потом 8, и пошло 16. И у нас сейчас в прошлом году было более 32 классов уже инклюзивных. 32 школ, в которых есть инклюзивные классы. И это здорово, потому что родители приняли для себя решение, что дети должны социализироваться. Да? Понятно, есть дети, которые сложные, и они вообще, ну, речи об образовании не идет. У нас есть специальные центры, там, Корчика и так далее, которые занимаются там, образованием таких детей. Но в школах и в садах у нас достаточно много инклюзивных групп. Это образование подразумевает ассистента, который параллельно с преподавателем в классе занимается еще этим ребенком. И тут мы столкнулись с массой вопросов. То есть кто что не были готовы, никто, ни департамент образования, ни школы, ни руководство школ. И я помню эти первые шаги, когда все-таки необходимо было решать. И мы не было определено, как должны получать зарплату эти ассистенты, хотя в законе они уже были. И субвенция, слава богу, есть и была, она и частично покрывает расходы на зарплату этих преподавателей, частично на предбаня того необходимого. И вот что на сегодняшний день. Школ все больше и больше, в школах все больше и больше классов с инклюзией. Не могу сказать, что школы за это время изменились с той точки зрения, о которой вы говорили, с точки зрения доступности, ну, физической доступности, пандусы, лифты, подъемники, санузлы. Що там ще? Ну, але це ж все реально насправді. Ну, я там розумію, що складно буде з дитиною, яка там дуже погано бачить чи дуже погано чує. Там дійсно потрібен асистент. Але якщо дитина на візочку, асистент не потрібен. Вчитель і так може з цією дитиною працювати. А поставити пандус в школу, мені це здається, що це не Марс колонізувати і, власне, могли вже... Абсолютно. Це не складно. Більше того, ну, слава Богу, зараз ті школи, які уходять, УКС бере на капітальний ремонт, вони вже все с пандусами, либо подъемниками. Ну, вот, а те школы, которые там нет в проектах или там еще не скоро будут в капитальном ремонте, там, конечно, стоит вопрос остро. Мы сейчас предлагаем, вот я как председатель комиссии по соцполитике, я предлагаю, есть такое замечательное устройство, которое вот я увидела воочию, когда мне одна мама такого ребенка позвонила, говорит: «Лиль, приедьте, я хочу вам что-то показать». Есть такое устройство, ступенька-ход, коляска прикрепляется, и, грубо говоря, на любой поверх, понятно, что очень легко, то есть это новые там технологии, новые веяния, они не так дорого стоят, как пандусы даже. То есть это можно использовать, и мы сейчас думаем, как это внедрить в Одессе и в одесских школах. Вы верите в те, что это будет запроваджено, и справді не лише запроваджено, а потом там перерізатимуть червону стрічку, как завжди, а потом оно згасне десь, бо я одразу згадую цей горе-підйомник в переході біля Одеського залізничного вокзалу, який вже брудом, пилом покрився, заіржавів, і він працював кілька тижнів, і все. Все залежить від бажання і від руководства. Давайте говорити так. Підйомник, да, це велика проблема, я сподіваюся, ми її в цьому році вирішимо, тому що ми от прошлую комісію вже приглашали департамент транспорту і в розрізі не тільки цього підйомника, а інватаксі і так далі, рішення взагалі
у нас глобальная проблема с инфраструктурой, что касается для людей с инвалидностью. И подъемник, да, ну, его никто не хочет даже на баланс брать. То есть мы как бы общественный бюджет, но не решив проблему изначально, мы выделили деньги, нате, успокойтесь, и там вот, вот так. Здесь вопрос другой. Это речь идет о каждой школе и руководителе. Да? Здесь как бы масштабы меньше, и я надеюсь, что это сработает. И я верю в то, что вот за мою каденцию это точно случится, потому что, ну, я еще раз говорю, мы первые начали там какие-то вводить ноу-хау, там те же инклюзивные детские площадки. Сейчас я настояла, мы настояли с коллегами по комиссии, что у нас есть сады, в которых масса, уже не одна инклюзивная группа, а есть, а дети выходят на улицу, а им, ну, то есть, ну, территория не приспособлена. И это тоже одна из проблем. И мы сейчас будем первые в Украине, даст Бог, программу равенства включили, эти две мы попробуем, какие потребности у этих детей, что нужно делать дальше в других садах, где есть инклюзивные группы. Эта проблема масштабная, она, понятно, не решается одним днем. Я не думаю, что мы решим его за пятилетку. Но здесь вот хочу привести пример. Мы делали, вот недавно открыли белую акацию в Малиновском районе, Дом творчества. Так, УКС сдавал с ленточками, как вы говорите. Кумарова, генерала Петрова. Да. С ленточками, помпезно, вся фракция «Доверяй делам», там мэр, все. Ну, действительно, проект хороший и нужный, никто не спорит. Но знаете, что там нет туалета для людей с инвалидностью? Новый... А мало бути за законом, за цим, яким мы говорим. Новый объект. Более того, вы знаете, мы говорим узко сейчас, мы говорим только о детях с инвалидностью, которые приходят учиться. А я, знаете, сталкивалась с тем, что преподаватели, которые по воле судьбы... получили какое-то там, я не знаю, ну, физическое там, недомогание, болезнь, они стали заложниками, они стали колясочниками, опорниками, и они бы с удовольствием устроились на работу. И получали зарплату, и отдавали свої знання і тепло дітям. Но вони не можуть. Вони не можуть навіть з під'їзду вийти, бо дуже мало під'їздів облаштовані ну, там, спеціальними рейками для того, щоб виїхати. І проблема насправді від під'їзду і аж до школи, до і в школі. А в так. Школах навіть двері не відповідають коляскам. Тобто вони всі у. Проблема від народження до цвинтаря. Аби детальніше обговорити, з якими проблемами, окрім інклюзивних, інфраструктурних стикань, дитина з інвалідністю у звичайній школі, як проходить її адаптація, долучимо до нашого ефіру дитячого психотерапевта Катерину Зайцеву. Пані Катерино, доброго вечора. Вітаємо вас. Пані добрий Катерино, вечір. Як ви ставитеся до інклюзивного навчання в школах, ну, щоб всіх дітей там, на візочках, чи з якимись там вадами зору, чи слуху, чи тощо-тощо, посадити поряд із здоровими дітьми? Начебто це... Це плюс і для одних дітей, і для інших. Однак, все ж таки, і вчителі якось бояться цієї ініціативи, і дещо і батьки бояться, бо діти жорстокі, і незрозуміло, що з цього вийде. Що ви скажете? Да, действительно, вопрос имеет две стороны. На самом деле, если представить, что к этому будет приложено максимальное качество и количество усилий, то да, конечно же, для детей с инвалидностью это будет прекрасно. Да? Их не будут как-то отделять в сторону, потому что, к сожалению, очень многие дети с инвалидностью вообще вынуждены уходить на домашнее обучение. Таким образом, да, совершенно они, да, получаются как будто бы изолированы отдельно от общества. А вместе с тем для развития ребенка очень важно контактировать, общаться, веселиться. И насколько качественно это будет введено, конечно же... Катерина Зайцева, дитячий психотерапевт, за секундочку, сподіваємось, долучиться і вже долучається знову. Продовжуйте, пані Катерино. Поэтому, да, с детьми должна проводиться работа. Ребенок, инвалид, конечно же, будет требовать больше внимания к себе и больше сил, которые должен вложить педагог. И педагог должен быть к этому готов. Має бути готовим, так, ключовий момент. Чи готові одеські школи, українські школи до таких, ну давайте будемо чесними, викликів? Бо це незвично. Це незвичайно, це важко і для всіх учасників цього навчального процесу. Да, я з вами согласна, к сожалению, ну, технічна сторона, да, не готова, і в то же самое время не всі готові психологічно.
да, где-то внутри, да, мы все не хотим лишний раз напрячься, а это очень важно. Очень важно отнестись к принятиям к таким детям. И педагог – это постоянный медиатор. Да, как вы сказали, что дети злые, да, но особенно подростки, у них много напряжения внутри, они ищут, куда бы его сбросить. Так вот для этого, конечно же, нужна отдельная работа и со сложными подростками, отдельная работа и с детьми-инвалидами. И, конечно же, это должна быть группа, в которой они могли бы научиться понимать и принимать друг друга. Но это колоссальный труд, и учителя, да, имеющие большую нагрузку, должны понимать и принимать, что это, да, это их тоже ответственность. И это сложно, но так должно быть, конечно. Ну, в університеті не навчають цьому, відповідально про це кажу, бо маю диплом викладача. І, власне, чесно кажучи, не знаю, що б я робила, якщо б ось у мене в класі сиділи діти з вадами, так, і мені довелося б іншим дітям пояснювати, що не можна робити з цієї дитини об'єкт знущань. І є такі страхи в батьках, що саме так і відбудеться. Що ви порадите тим вчителям, яким довелося працювати в такому класі, але вони не отримали це навчання в університеті, як якісь курси знаходити, самостійно вивчати, що їм робити? Есть и курсы, и прекрасная возможность изучать самостоятельно, да, различные современные подходы. И, конечно же, да, самообразование и образование. В первую очередь, да, в первую очередь это самообразование. Это чтение литературы, просмотр различных видео израильских, германских коллег, где этот опыт, конечно же, на 10, на 100 шагов впереди. Ну, ось німецький там досвід, якийсь європейський, світовий – це одна річ. А інша річ, що у нас запроваджується і вступає в силу закон. А як саме він буде виконуватися, ну, так би мовити, це вже друга справа. Потім якось розберемося. Це, зокрема, і в контексті інфраструктури наших шкіл ми обговорюємо, і в контексті підготовки психологічної і моральної. Чому, на ваше переконання, запроваджують саме так? Не підготовують до того, що закон ось почне діяти, а спочатку закон, а потім решта? Это, конечно же, кощунственно, так быть не должно. В первую очередь должна проходить подготовка и достаточное количество знаний, не просто теоретических, а практических. Это должен быть тренинговый формат для того, чтобы педагоги, да, и другие взрослые люди, занимающиеся детьми-инвалидами, были полностью готовы. У таких людей должна быть тоже поддержка, потому что, когда учитель брошен, да, вот делай, что хочешь, вот, пожалуйста, ребенок інвалід, і ти должен справитися. Це, звісно, велика проблема. Катерина, дякуємо вам за ваш коментар. Катерина Зайцева, дитячий психотерапевт, була з нами на прямому зв'язку і поговорили про інклюзивне навчання в школах. Департамент освіти якось опікується цими моментами? Готує вчителів? Якось виокремлює тих вчителів, які здатні, які готові? Він заохочує їх? Ну, смотрите, на самом деле, действительно, много было образовательных курсов для преподавательского состава с того момента, как было введено обязательное инклюзивное образование. То есть это по закону может любая школа. То есть родитель по месту жительства написал заявление в эту школу, и никто, ни руководитель, ни департамент не имеет права отказать. Поэтому вот сейчас все больше и больше школ. Действительно, было много вебинаров, много курсов. Я даже помню, приглашали и сюда, в Одессу, как специалистов, и наших преподавателей посылали на обучение, когда вот это все закрутилось. И я не могу сказать, какой результат. Результат, естественно, есть, потому что родители отдают все больше и больше. И я одно время состояла в группах этих родителей, которые отдали детей в школы, и у них действительно было много проблем. Потому что субвенция, которая приходила, они писали список, что необходимо, потому что для каждой нозологии, для каждого ребенка необходимо то или иное, я не знаю, даже тренажер какой-то ручной, они разнятся в зависимости от нозологии. И это нужно пройти там медкомиссию, которая укажет, что ему надо, и там ипотерапия нужна, и одним это. И, собственно, есть субвенция, которую необходимо были, ну, дофинансировать город. У нас, естественно, этого не произошло. Город не дофинансировал ни одно
ну, вот такое какое-то требование. То есть у нас есть психологи, у нас есть логопеды. Не везде, но есть логопеды. У нас даже в некоторых школах оборудованы такие комнаты, я не помню, как они правильно называются, но социализация. То есть там есть микроволновка, холодильник, плита. И вот таких детей учатся даже обращаться там с огнем, со спичками и так далее. И преподаватели разные, я еще раз говорю, мне кажется, это мое субъективное мнение, я не делала срез, мне кажется, более молодые преподаватели гораздо легче воспринимают и идут на контакт. Более взрослые преподаватели с опытом, мне кажется, им сложнее перестроиться, хотя многие из них тоже ведут инклюзивные классы. Інша річ, що молодих в сучасних школах дедалі менше, ну, принаймні, йдуть до шкіл не настільки охоче, бо це зарплата. Ну, зараз взагалі кадровий голод в образовательной системі. Це окрема тема для обсуждення. І город мог би дозволити собі, як некоторі регіони, повисити зарплату преподавателям. Но, це цікаво, до речі, так. У нас даже есть такая услуга, я знаю, на Слободке несколько школ, которые преподаватели выделены, и они ходят на дом к тем детям, которые не могут быть в школе по той или иной причине. И я знаю преподавателей, которые берут на себя эту и нагрузку, и ответственность, и они занимаются с такими детьми на дому. И это тоже здорово, потому что давайте вспомним, 10 лет назад об этом даже мечтать никто не мог. Либо ты нанимаешь репетитора и сам оплачиваешь, либо ну, там, ребенок без образования, ростет себе сам. Ну і детальніше про майбутнє дітей з інвалідністю, ким вони можуть стати після завершення навчання, поговоримо з Олегом Черняком. Він член правління громадської організації «Товариство інвалідів». Пане Олеже, вітаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, давайте спершу, ніж поговорити про майбутнє, перспективи людей з інвалідністю, поговоримо про, власне, технологію навчання у школах дітей з інвалідністю. Ось потрапляє дитина до школи. Далі що? Фізично і морально. По-перше, вона має дістатися з третього поверху. Як це вона зробить? Якщо про психологічний фактор поговорити, наскільки готові сприймати здорові члени суспільства людину з вадами? К сожалению, это самая большая проблема. Готовность людей принять непохожих на себя. Это очень большая проблема. Ее надо решать. А по поводу второго, третьего этажа, вы понимаете, это все надо как-то прорабатывать. Посмотри, какая школа. Это надо говорить в каждом отдельном случае. А в общем говорить, это получается просто говорение, вы меня извините. Я вам скажу вот то, что мне немножко более ближе. У нас, слава богу, вот в Одессе сейчас уже как-то больше транспорт для инвалидов с подъемниками, все это есть. Стало больше, это стало лучше. Но вот проблема переходов через дороги оставляет желать лучшего. Ну, она стала больше, но, честно говоря, еще рано говорить, что стало достаточно. Ну, бодай тролейбусы, трамваи, якось они покращат. Но дело в том, что по сравнению с тем, что было раньше, и сейчас это небо и земля. Так, так, так. Меня волнует вот другой вопрос. Понимаете, вот переходы через дорогу, тоже звуковые, это очень хорошо, все правильно, но некоторые дороги всего 20 секунд перейти через дорогу. Не всякий инвалид успеет перейти за 20 секунд через дорогу. Вот тоже неплохо было бы продумать эти вопросы. По поводу того, что вот есть голосовые переходы, это очень хорошо, потому что вот даже бывают люди идут, даже зрячие, и если они слышат затиканье, для них тоже будет легче перейти через дорогу. А як ви долаєте, чи ваші люди, члени вашої громадської організації, люди з інвалідністю долають наші підземні переходи, інколи транспортні розв'язки, які не передбачають переходу ось по вулиці? Треба зануритись кудись, обійти якийсь відбійник, щось таке, а там бордюри, там проблеми з переходами, з нашою нахабністю серед водіїв. Розкажіть. Вы понимаете, это проблема непростая, не городская, это проблема всей страны. Потому что подземные переходы раньше были оборудованы рельсами, в которые можно было съездить в коляске. Где-то лет 15-20 нам назад их убрали, срезали эти рельсы. Так и осталось. Поэтому оборудовать рельсы даже для колясочников, для колясок, это вполне возможно. Это не вот такие небольшие затраты, можно сделать. Но опять-таки,
Сами бачу, проблем багато. Пане Олеже, а так ви ж скоріше за все... Вони рішаються, але їх дуже багато. А ваша громадська організація, скоріше за все, ж зверталася до відповідних департаментів і наголошувала на тому, що ось необхідні ці рейки. Ну я розумію, коли йдеться там про щось... Наша організація обращалась в департамент здравоохранения для того, щоб нашу поліклініку першу не закривали. Всіх врачей сімейних зараз вигнали на Житомирську, залишилося тільки 2 врачей. И где принимаю все 2 раза в неделю. А нам добираться до Житомирска невозможно. Там ходит всего 1 маршрутка, которая влезть невозможно. Инвалид в нее не влезет. А какую, простите, закрыли поликлинику? Первой поликлиники всех семейных врачей отправили на Житомирскую. Оставили только 3 врачей. И то 2 дня в неделю. Оце, пане Олеже, вибачте за мій такий журналістський цинізм, це шикарний інформаційний привід. Ось на прикладі вас і ваших людей ми обов'язково торкнемось цієї теми. А що вам відповіли? Ви звернулися до департаменту і що почули у відповідь? Ну, от оставили 3 врачей. 2 дня в неділю. Все. Но мы слышали, что вообще собираются закрывать. Прекрасная поликлиника на Болгарской, отремонтированная, все, подъезды, подходы, там, пандусы сделаны, все отлично. И одна маршрутка. Одна туди маршрутка. Нет, маршрутка на Житомирську. Ні, на Житомирську. На Житомирську. Да. Одна маршрутка, яка радше за все не обладнана доступністю для... Да, ви праві, не оборудовано, совершенно праві. Тут оборудовано, а там нет. Пані Лілія Леонідова, депутат Одеської міськради, член профільної комісії, вона готова теж своїм думкам поділитися. Да, я в шокі. Это вот эта оптимизация, которая, ну, доводит до абсурда, и вот мы с ней столкнулись. Именно, да, вы совершенно правы. Это очень глупая оптимизация. Давайте сделаем так. Я могу здесь на телеканале попросить ваш номер телефона, и я задам завтра все вопросы. У нас как раз согласительный совет перед сессией. Я буду иметь возможность. В студии есть мой телефон. Спасибо большое, Олег. Я обязательно задам этот вопрос и надеюсь, что мы как-то урегулируем. Так, и даже не сподіваємося, переконані, что цей момент будет розглянутий и с инфраструктурной точки зору, и с точки зору здорового глузду. Пане Олеже, дякуємо, что поділилися с нами цими проблемами. Їх чимало и окреслили контури основных проблем, с якими стикаються люди с инвалидностью. Олег Черняк, член правління громадської організації, був з нами на прямому зв'язку, і він нам розказав, власне, про те, що є проблеми з тим, що переключаються світлофори досить швидко. Я розумію, що підйомники поставити дорого, а ось якось перелаштувати світлофори безцінно і безкоштовно. Чому не роблять? Це не безкоштовно, к сожалению, но, тем не менее, це не так дорого. І ви знаєте, от ви прямо як воду смотрели. Я в этом году подняла вопрос даже на сессии, или на прошлой, или на предыдущей, и говорю, послушайте, но у нас есть большая программа «Безпечное место». Mm-hmm. «Безпечное место», которое не включает в себя ни один пункт инклюзии. Yeah. Абсурд. На что я услышала ответ, вы должны все по программе равенства. Я говорю, мы не можем по программе равенства. Во-первых, департамент социальной политики не специалист. Вы не повноваження ваше регулювати світлофори. Це СМЕП, да. Це поліція, це решта. Тем не менее, последние 3 года или 4 в программе равенства у нас есть облаштування світлофора вот этими вот говорящими устройствами. И я задала вопрос, говорю, послушайте, мы ставим 5 в год, говорю, ну давайте безопасное место, это не миллиарды, не миллионы, не сотни миллионов, это давайте хотя бы это сделаем. На что я услышала, денег нет, боли не боимся. Я, конечно, сейчас немножко сарказма. Вибачте, я зараз буду знову ж таки долучати свій традиційний журналістський цинізм, а на нові автівки 2022 року випуску в них є кошти. Вот. Для міської ради. І ми прошлую комісію, ми пригласили департамент транспорту, ми не отримали тих відповідей, які хотіли, і я розуміла, що ми не отримаємо їх в даний момент часу, і ми вже написали письмо по итогам комісії, що ми просимо віце-мера профільного по транспорту, і плюс всі руководителі департаменту СМЕП, транспорта и так далее, сделать рабочую группу или совместную комиссию для того, чтобы все-таки озвучить все эти проблемы, начиная от пешеходных переходов,
которые не так сложно сделать. Наша идея была, вот у меня помощница, девочка-колясочница Лена, она предложила, говорит, давайте мы этот подъемник, который, понятно, не будет функционировать, передадим в любой больнице, социальной инфраструктуре, чтобы там уже, ну, как бы в более узком учреждении его использовали. А здесь мы сделаем надземный переход на ЖД-вокзал, потому что это стратегический объект. Ну, то есть люди ездят, путешествуют, ну, то есть мы договорились, что да, так и будет, и я надеюсь, что в 2022 году мы это реализуем. Ну, до абсурда доходит. Пані Лілія, ось я буквально вчора зранку з особистими справами був на Косівській 2D. Це нова мерія, це скандальна будівля колишнього управління заводу «Краян». А начебто мерія, начебто нове, нещодавно відремонтована будівля. Так, площа біля неї цілком пристойна. Там і пандуси є, і досить благоустрій непоганий. Але щоб дістатися туди пішки, навіть просто з вулиці Водопровідної, цією вулицею Транспортною, через ці трамвайні рейки, які вже, там, не знаю, там жахлива ситуація. Там треба 4 чи 5 разів перетинати проїжджу частину, щоб просто з тротуару на тротуар. Треба це лише десантувати. Це я своїми двома ногами, здоровими, на щастя, нарікаю. А людина, просто елементарно, не може на візку дістатися нової будівлі мерії. Це як? Ні, на самом деле там є, по сравнению з остальними, там інфраструктура дійсно хороша. Це просто показово, я кажу, що... Ну, туди ходить низкополий трамвай, ми засікали, опять же, з моєю помощницею, раз в час. Десятий раз в час. Сейчас говорят, еще появилось несколько подвижных составов низкополых, поэтому это мы летом, по-моему, летом мы замеряли. Сейчас говорят, что ускорился, но я мы проверим. Люди стрибают через колючий, через брод, чтобы там дистатись. Действительно, для того, чтобы переехать, тоже есть определенные преграды. Но там есть еще одна проблема. Там есть лифты в каждом корпусе. Но вы знаете, чтобы попасть человеку с инвалидностью, надо пройти все круги ада. То есть получить пропуск, который никому, даже депутатскому корпусу не выдается. Для того, чтобы попасть с магнитным пропуском к лифту. То есть мы, когда пришли, у меня помощница решила попечительский совет, как моя помощница, помощница депутата. Это невозможно было сделать. Ну, то есть мы, понятно, все это. Но я понимаю, что обычному человеку без корочки помощника либо корочки депутата это сделать нереально. Почему так? Это справжнє пекло. А потому что не думают. Почему так? Потому что... Почему же про інше думают? К сожалению, здоровые люди мало думают о тех людях, которые... И знаете, иногда вот даже я очень много занимаюсь вопросами людей с инвалидностью, но даже у меня бывают такие вот откровения от людей с инвалидностью, о которых я не задумываюсь, потому что ну, у нас другой ритм, другой, как вы сказали, слава богу, на своих двоих ногах. И иногда вот те мелочи, которые для нас кажутся, ну, там, незначимыми, для них это мега важный нюанс. Та же, там, табличка желтого цвета или ленточка желтого цвета для слабовидящих, или тот же шрифт Брайля, для которой... Ну, то есть это мега. И, слава богу, у нас начали появляться такие и таблички, и мы настаиваем на том, чтобы это каждый новый объект вот, с условием инклюзии. Но это все очень медленно. И мне кажется, что эту проблему можно было решить гораздо быстрее. Було б желання. Ми, до речі, давайте ще один момент обговоримо. Маємо тут буквально 2-3 хвилинки ще. Проанонсували ми про те, що будуть робити ці діти, які завершують школу і вступають кудись. Куди вступають, якщо вони, наприклад, на візку чи з якимись вадами? Смотрите, на самом деле у нас є вузи в країні, які займаються онлайн-образованням іменно людей з інвалідністю. В Запорожье есть такой вуз. Мы даже на форум, инклюзивный форум, приглашали онлайн ректора, который рассказывал. У нас есть, сейчас скажу, мы даже в центр занятости написали, чтобы там люди, которые обращаются, знали, что у нас есть в Украине, причем за государственное финансирование, где-то под Киевом, не помню точно, там Летич, ну, такой небольшой городок, где полностью такая лесная территория, где таких детей учат там таким элементарным там парикмахерскому делу, швейному делу, ну, в зависимости от того, к чему человек может. И они приобретают профессию и могут трудоустроиться. То есть у нас есть варианты, о которых мало кто знает. Я хорошо помню этот форум, когда мы подключили этого руководителя этого городка, и он рассказывал о профессиях. И девочка с инвалидностью, молоденькая, она прям закричала, говорит, почему об этом? Я прихожу в центр занятости каждую неделю и прошу, дайте мне хоть какую-то работу. Мне уже там...
И понятно, что важно финансирование, но уже, мне уже даже деньги так не так важны, сколько там эта зарплата будет. Я хочу жить, я хочу... Але це все одно трошки дикість, що їм доводиться обирати не за покликанням серця, так, професію, а за тим, де є пандус чи де є можливості. У нас же ж в університетах контракти, дай Боже, великі, і, можливо, ректори самі на себе мали б взяти відповідальність. Ви знаєте, я вообще, не на мера, президента чи когось самого, а самі облаштувати свій університет, щоб туди могли вступити будь-хто. Ну, чому ви говорите? Бачите, це не шалені кошти. Да, це не... О чем вы говорите? И меня удивляет, у нас, я же говорю, открывают дом творчества, а там нет туалета для человека, ну, ребенка с инвалидностью, человека с инвалидностью. Хотя это уже, там, скажи, в Европе или где-то, ну, уже засмеют тебя. Давайте просто, теперь цифры, программа «Рівність», она сколько предбачает? 30, по-моему, 37 миллионов. Сейчас будет на 4 миллиона увеличение, ну, там, до 40 миллионов. Але, в принципе, це крапля. Но это, ну, это капля в море. С 12 миллиардов заявленных, это капля в море. Так, так, так. Ну, вот, власне, чтобы мы разумели, 37-40 миллионов, это... И давайте говорить, что это и оздоровление, и там часть детей, и обучение, и какие-то и компьютеры для деток, которые не посещают или посещают школу, которым необходимы гаджеты и так далее. То есть это не... И речь идет не о инфраструктуре только. Ну так, это 40 миллионов, это так без відкатів, без всех корупційних моментов. Ну, это сума, але что доходить, зрештою, до... Ну, у нас сейчас 57 тысяч людей с инвалидностью. И, к сожалению, инвалидность молодеет с каждым годом. Так. С каждым годом. Статистика ужасающая. І програма «Рівність» має прогресувати відповідно до медичної статистики. Але цього не відбувається, на жаль. І дякуємо, пані Лілію, що приходите до нас, до прямих ефірів, і голосно про це кажете. І це буде закликом до тих, хто розробляє і фінансує ці програми, що потрібно збільшувати і більш уважно дивитися на проблеми людей, яких ми називаємо людьми з інвалідністю. Дякуємо, що запитали. Це була Лілія Леонідова, депутат Одеської міської ради.